Двигун об'ємом більше 3 літрів – розкіш, подумали депутати ще в грудні 2014-го і проголосували за введення податку на розкішні авто. Тож з 1 липня 2015-го автомобілісти почали платити транспортний податок у розмірі 25 тисяч гривень за один автомобіль з об'ємом двигуна від 3 літрів і віком не більше 5 років. У нашому місті та районі 45 таких автівок, а разом з містами Селидове та Димитров – близько 70. Податок, який сплачуватимуть їх власники, місцевий і є різновидом податку на майно, а отже, є одним із джерел наповнення місцевих бюджетів. По городу Красноармійську, якби всі громадяни оплатять, ну, як положено, то сума становить десь порядка 1 100 000 гривень. Для нового власника розкішного авто податок нараховується з місяця, коли до нього перейшло право власності. Але навіть якщо автомобіль був придбаний в кінці місяця, податок доведеться платити, як і за повний місяць володіння. Якщо ж машині більше 5 років, то вона не оподатковується. Если есть какие-то вопросы, лучше подойти к нам, потому что уже к нам обращались 2 гражданина, которые в течение этого года уже продали свои автомобили. Мы им сделали перерасчет, и сумма, естественно, составила не 25 тысяч гривен, а у одного человека там порядка 12 тысяч, у другого тоже где-то в районе 10 тысяч гривен. А остальную, то есть до 25 тысяч уже дальше вот разницу, буде оплачувати новий владелець. Повідомлення про необхідність сплати податку та відповідні платіжні реквізити платники отримали до 1 липня. І впродовж 60 днів автомобілісти зобов'язані його сплатити. Згідно зі статтею 58.3 Податкового кодексу, податкове повідомлення рішення вважається надісланим та врученим фізичній особі, навіть якщо вона його на руки не отримала. Слід зазначити, що інспекція йде на зустріч платникам і пропонує зручні умови сплати податку. Да, граждане имеют полное право обратиться к нам в налоговый орган, ну, если существуют какие-то там материальные затруднения, написать заявление на имя начальника о том, что есть, нет, подойти к нам, мы расскажем, как это делается, и до конца года получить рассрочку. У разі просрочення або несплати платежу автовласникові буде нарахована пеня і значний штраф.